Жовті жилети вкотре вийшли на вулиці у Франції. У столиці та багатьох інших містах відбулися марші незгодних з політикою уряду. Хоча вони зібрали суттєво менше учасників, ніж на початку протестів, але запалу мітингувальники не втратили. Попри те, що організатори обіцяли мирні демонстрації, без сутичок з поліцією не обійшлося. У Парижі та Руані правоохоронців закидали камінням та пляшками. Також протестувальники спалили мотоцикл та катер на березі Сени. Жандарми вгамували хуліганів сльозогінним газом. У нас є право протестувати. Вони не сміють залишити нас у такому багні. Нам набридло за все платити. Ми не хочемо більше бути рабами. Ми хочемо мати можливість прожити на свої заробітки. Ми затягуємо паски вже 15 чи 20 років. І в 2019-му усе ще живемо в еру панів і слуг. З нас досить.